Литовець Кестутіс Козлаускас – невипадковий гість на церемонії нагородження ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Він першим організував лікування у литовському санаторії для людей, які працювали на реакторі. Тоді, згадує, діяти було треба швидко, тож розселяв усіх за власні кошти. Нині Кестутіс – координатор Чорнобильського руху Литви. Все одно повинні своїм і другим допомагати чорнобильцям. Так нету, что одним помогаешь, другим нет. Направление зеленый, может, как кто занимается, то он и за зверь, и за лук будет бороться, так и за все чернобыльцы. И сколько имеем средств, и сколько можем, так и помогаем друг другу. 30 листопада в Дніпро-ОДА зібралися люди, причетні до ліквідації наслідків найбільшої катастрофи в історії ядерної енергетики. Приводом стала чергова дата. 30 листопада 1986 року закінчили будівництво саркофага над зруйнованим енергоблоком. А через два тижні, 14 грудня, центральні видання СРСР опублікували повідомлення про те, що Державна комісія прийняла в експлуатацію комплекс захисних споруд 4-го енергоблоку ЧАЕС. У ці дні традиційно вшановують загиблих і відзначають живих чорнобильців. 14 декабря в цей день саркофаг був сооружен. І для нас це як День Победы. 26 апреля – це День пам'яті, а 14 – це День Победы. Тому ми зібралися раніше, щоб міста і райони також дивилися на нас і вирішили привлечь ліквідаторів. Посетить ліквідатора, тому що багато вже лежать, і оказати допомогу ліквідаторам. Добре пам'ятає ті дні і Володимир Дениско. У період аварії його як інженера направили у Прип'ять усувати проблеми із будівельною технікою. Ніхто, каже, не пояснював про можливі наслідки, мовляв, це була звичайна пожежа. Мне вообще ничего не говорили, мне позвонили с завода, надо выполнять работу и все. А в то время, вы знаете, кто из директоров, потому что из директоров, кто не выполнял какие-нибудь задания в зоне, там директора просто боялись, что их снимали. Жестко очень было. Я же насчет этого говорю, это как у пожарников. Если контролируемый, это костер, если не контролируемый, это пожар. Вот кто понимал, понимал, что это пожар. А хто не розумів, думав, що це костерчик. Нічого страшного. Загалом на Дніпропетровщині проживає близько 20 тисяч людей, які постраждали внаслідок катастрофи. Це не тільки безпосередні ліквідатори, а й вдови загиблих та діти-чорнобильці. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.